А твой найменьший не общите, бомж и тобе туседи. Чего ты мне не познала, то ж ты недавно видела. Чему ты мне не познала, то ж ты недавно видела. О, юж обед иде, обед! Є тут і всього. Там каша. Ну, ще не ж, ще є шта зараз. Сама, що то тут було. Ні, ну так і відення було. А що каша мені є? Розжалися. Так. Оту на тен ставте. А где танчник? Хлеб положить на танчник. Молодець. Ладно, тут. Таке губ'яду то, напевно. Вижити таке губ'яду то вже. Не зарубилося. А от потроши, як і обід. О, як і обід. Правдиво, правдиво. Так. Всього правдиво. Так. Добре. Може, чекуші не куштовал, це то єст? Кисель овсяный куштовал? Бабка гречанна. Давай, хоч. Ага. Давай, а то хце у тебе. А крупник беленый? Там. А мне лыжка живлядна. Ау! И лыжка достанет живлядна. А лыжку совсем не достанет. Поблагослав ты, то бенди не подпадет. Надо, чтобы бурать. Угу. Так що був половником накладок? Я не буду мати бурки. Ну сядайте, кубєте, сядайте, ніхто не стоїть, ніхто не є. Нічого ви не можете спілити більше. Дайте. Я тут з'єдний. Мені пані сухо, що покуштовувати сюди. Ого, ти мені там блінш маєш. Ну, кинешь я, ты не будешь этого, они сами пьевшики. Так, а где мы с попилом? Солтисы два приехали, еды на обед. Ой, яке хитре, ой, яке панове. Али не смашно. Ну, смашно. Муша подлетит еще. О, хлеба укройте. Это хлеба не укрепли? Груша на бабу. Прошу пані Ренату, так он після кухні на дереві. Вам чи дай співатися нашим? А вон он, там ти. Вензі, вензі, вензі. Ой, що помогло. А хто знає, співати будем вензі, як не поїхав. Я не умім співати. Таку мармот. А то соль була? Я сам Гоша, соль. Прощаємо на фону. Прощаємо до нас. Ось то пастує, а то не пастує. Ще не, ще жніва. То жніва. Було вчора день зробили. З м'єдом. Ой, я. Ослодіть. Добре. Троше сядеть разом тут і ближче і того. Кисельку всяний, крупничок білений, бабка. Ну, холоднічечку.
Już chciałam skrytykować. Że Władza tylko... Też praca, bo nam nie musi mieć tego. Nieważne, Władza musi znaleźć czas. Lokalny czas. Tak czas zależy? Zależy czas. Ja tylko śmiałem się, że Renatka na nogi popatrzyła, to mówię, nie odmyjesz. U mnie? Renata wie mnie nie pozna. Bardzo nawet dobry. Tak. Oj, nie. Bo babcie, babcie to przyzwyczajone, ale wnuczki to nie. Babcie to posaka. Ja muszę... A on już się taki... Śpiewać. Nie, on tam nie był. Czemu? Nie chcę. Ile chcesz miodu? Ile się mówiła. Chodź. Mile. No, miodu tam nie ma, tam to chleb. No ja tam podać. Мало банетка мёда. Старте. Ну, подай. Хорошо, вот понемножку. Мне дать хлеба, я покрою, а? Так. Так легко. Хлеба я ещё не получили, чтобы не упьет. Мне дать. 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 Мне Szczęść Boże! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czy przyjmiecie podróżnego? O, a tutaj pachnie u was. Chleb żniesie i chlebkiem pachnie, i miodem pachnie. Oj, dobrze, Pan Bóg wam daje, dobrze. Dobrze, dobrze. Tak nie może bez obiadu. Daj jeden snopek babci usiąść. Podaj snopki dwa. Może to bez obiadu? A ktoż pewno, a ktoż to da? To proszę. Póki tam, gdzie znajdziesz dobra dusza. Dziewczynki, uczęstujcie panią. Tak. A co, babci? Jeden na drugie. Usiądź, babciunia, usiądź. Dziękuję wam. Proszę babciu, zrazu chleba i coś z miodem. Dziękuję, ojej. Nie, na razie nie dawajcie, może pociężenie u nam. Babcie, biedny, nie pan... A ja pochwalonka, powiedziawszy, żeż. Proszę, pociężeń zmówię za duszę zmarła. No jak pojecie zmówię, może za macie... Obowiązkowo zmówię za wszystkie duszy zmarłe. Bardzo zmęczona, to nie może. Może chłodniejszą troszkę. No a dziękuję, dziękuję. Staruszka. No jak? A smacznie. Oj, smacznie. Oj, żeby Pan Bóg wam dawał każdy rok. A może staruszka takie plony. Tak, ręce trzęsą się. Ze starości. Cóż już mam, już chyba... Dziewiąty krzyżyk. No. Nie mogę. Trzeba jeszcze chleba z miodem. Mamy jeszcze chleba z miodem. Babciunia, ale żeby zarobić na chleb i na miodek, to my musimy dużo pracować. Pracujemy u takiej gospodyni, oddala trochę zakosić i kazała do końca zrządzić. I ja pracowałam. Da jednego chłodniczku pojeść i wszystko, i chleba na przednówku nie było. No nasza to jeszcze nic taka, na piekle ja i babki. Tak, a teraz wyszła gdzieś taka i kazała pracować i wszystko do końca zrządzić.
механіки, праця створила чоловіка, пан чоловіка і дав йому праця. Але і господині, пані, не різна бувають. Єдна співчує працівником, а друга тільки, щоб скурити. От і зараз, що так і буває. Дякую. І ти лядки, коханеньки, ви моє. Надалеко, що іще? Ну, уж недалеко, уж дев'ятий крижик кінчим. Миленькі ви моє. А віче, то зараз ще добре. От. А на другий бок веля. А кулі побіг. Я уж добре і не хочу. Ще не досягнути, не пам'ятам. Але ж за то цуди я вам повім віцяла. То ж так і знак на небі показався. А Бутяновки не взяла. А потім вона роз'яснялася так грязно. І вітерцю, і глас слиша. Вже прийдуть такі часи, то не те. Прийдуть такі часи, що і Бога люди вже. Вже шатан запанує. Як запанує шата, люди, як мухи гинуть бенду. Бо вижахнувся Бога. Ото що, моє коханеньке? Бенду такі часи, що ой-єй-ой-єй, вижахнувся тих на женді, що зараз женеться. Бенду шукати вигоди, але та вигода знищені. Так, моє кохання? Я ж і тільки до модлітви, моє міле, але не до співання. Тільки до модлітви. Помодлямося за вас. Помодлямося, щоб вам Пан Бог завжди так і житко добре давав. Щоб за ваші хати нігде якесь зло не спотикало в ваших хатах. Тільки добре і щастя, щоб завжди Бог над вашими хатами упіковався, над вашими вісками, над вашими хатами, щоб хліба мали б вдоволь. Щоб ви самі співали ладні. Що бабці дати на дороги, може, цоколівек? Ну, кіди ласка, ну, їжелі мати цоколівек. А що дати бабці? Хлєбка. Открой, дівчинки, хлєбка, кавалер. Ні, уж я з ядлом, з мьодом, можеш потекніти на мьод. То без мьоду, без мьоду. Ні, вона, а пачорок, помодлюся за нас всіх. Помодлюся обов'язково, ой. Дякую, внусюня ти моя. Ой-ой-ой, тяжко ламі кості. Ну, пуйде далі, може, де є ще добрих людей знайде. Є добрих людей, але прийдуть такі часи, що добрих мало буде. Буде більше злих, як тих добрих. Бо шатан буде панував. Шатан Бенді запановивав над всім добрим, треба вальчити, модлітву, працю, пісеньку добру. Там на полю сосна чотирилята росла, я нещаслива за старого пошла. А я нещаслива за старого пошла. Дай та сватівня добра не віддяла, старого сліпого менжа висватала, старого сліпого менжа висватала. Вивезе я його, може, вже гандлює, які вже так, і не пожалую. Великі вшедатек і не пожалуй. Не людазу, як наподкам ну, добрих людей. Ну, їді до добрих людей, то дазу. Ми б не могли ще, щоб... Ну,
Co, dajcie zrobić jakieś dziewczynki. Tutaj bardzo dobre żyto. Tutaj tak fajnie nam kosi się. My tu pójdziemy dokładnie.